глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Кримський міст буде зруйновано остаточно, а тимчасово окупований Росією Крим перетвориться на котел. Сьогодні о 12-й ночі в Криму поблизу мосту знову чули хлопки і вибухи. Їх пов'язують із роботами на самому мосту або ж роботою ПВО. Тим не менше, ситуація в Криму наразі панічно-критична. Загалом більше про це розповів військовий експерт, полковник у запасі та військовий льотчик-інструктор Роман Світан у новому випуску програми «Балаканка» на каналі «Гроші». Це єдина артерія, яка з'єднувала материкову Росію і окупований Крим. Пропускала через себе дуже великі обсяги військових поставок. Вибух на мосту зумовлює наступну епоху, яка передуватиме самому звільненню Криму, заявив він. За словами Світана, кількість цих поставок зменшиться. Рух і автомобільним, і залізничним мостом навіть після відновлення буде не такий потужний. Російське керівництво братиме до уваги, що такі акти можуть повторитися. Кримський міст буде повністю знищено. Крим, як такий, стане оперативним котлом, потрапить в оперативне оточення. Тобто ми переріжемо підходи до Криму, зазначив експерт. І вже після цього російське командування буде ухвалювати рішення про доцільність продовження сухопутної операції у Херсонській та Запорізькій областях. Це все ми побачимо найближчим часом. Тим часом через пошкодження Кримського мосту окупантів на Херсонському та Запорізькому напрямку очікують не тільки складнощі з поставкою озброєння та боєприпасів, але й нестачу продовольства. Про це повідомив мер міста Мелітополя Іван Федоров в ефірі інформаційного телемарафону. Звичайно, ми розуміємо, що саме з Криму через цей Кримський міст поставляється величезна кількість боєприпасів і важкого озброєння безпосередньо на наш Запорізький і Херсонський напрямки. Тобто зараз ми сподіваємося, це все припиниться. Але якщо зовсім не припиниться, то суттєво сповільниться, акцентував Федоров. Він додав, що також на окупантів чекає нестача продовольства. Що стосується продуктів харчування та всього іншого, останніми місяцями всі продукти здебільшого поставлялися безпосередньо з Криму, але ж вони точно не вироблялися в Криму всі, а також доставлялися з Росії, тож зараз будуть перебої з продуктами, сказав Федоров. Мер міста Мелітополя зазначив, що мешканці тимчасово окупованих територій вже давно відчувають проблеми з нестачею продуктів та ліків, але окупанти не дають можливості ані доставити гуманітарну допомогу людям, ані виїхати їм на підконтрольну Україні територію. Ми бачимо, що сьогодні наші мешканці залишились без шляхів евакуації, тож сьогодні дійсно у полоні рашистів знаходиться приблизно 60 тисяч мешканців Мелітопольщини, які не дають можливості ні виїхати, ні евакуюватися, і мають величезні проблеми з продуктами харчування і медикаментами, тому що ми також не можемо їх доставляти, бо ворог не дає на це згоду, акцентував Федоров. Він додав, що на блокпосту біля Васильівки велике скупчення автомобілів з мешканцями, які хочуть потрапити на підконтрольну Україні територію, але російські військові їх не випускають. У Васильівці це єдине місто, яке поєднувало тимчасово окуповану територію з територією підконтрольної України. На ранок було 6 тисяч авто. Сьогодні вранці вони пропустили близько 100 автівок саме до останнього блокпосту, до так званої тарілки. Але там їх розвернули і сказали, що субота і неділя вихідні. 6 тисяч мешканців вже більш ніж 10 днів просто буквально живуть в машинах і не можуть виїхати до Запоріжжя. Це дійсно знущання над нашими людьми, підкреслив Федоров. Що ж, окупований Крим починає перетворюватися на глухий кут для колаборантів. Вони починають тікати із захоплених росіянами території України. Однак куди вони побіжать далі, невідомо. Про це розказав військовий експерт Олег Жданов. Це глибока помилка, тому що Крим потихеньку починає перетворюватися на глухий кут. Куди ви потім побіжите з Криму? На човнах Азовським морем? Думайте відразу, що виїжджати треба на територію РФ, а не на територію окупованого українського Криму. Звернувся до окупантів та зрадників військовий експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.